Народний аматорський ансамбль «Джерело» із села Демківці зараз готується до виступу. Керівниця колективу Антоніна Бортняк говорить, колектив існує вже 44 роки. Це була просто звичайна ланка на полі, і там зародилося наше джерело. Там почалася наша пісня, і вона звучить до цього часу. Для колективу народні пісні багато років збирає Ольга Огороднік. Це я від своєї мами ще переймала всі пісні, всі українські народні пісні. У мене їх дуже багато, зверх 200. Я всі роки співаю. І співаю навіть вночі, якщо не можу спати. Я дуже люблю співати. І співає в нашому колективі моя дочка, моя внучка. Театральну постанову «Проводи до війська» на сцені показує колектив «Берегиня» із села Біла. Як народ каже, що у голові один син, то той попав під рашу. А може нас мене? Ой, дай Боже. Ой, дай маму стакан рому, бо я їду до прийому. Керівниця колективу Людмила Мамчур після виступу розповідає, співають більше 30 років, учасники різного віку, найстарші – 87 років. Зараз прийшли дітки, які ще не були в колективі. Вже є такі, що четверте покоління. Я була прабабка, була бабка, була мама, а сьогодні ще син прийшов. Головна цінність в тому, що ці жінки такі співали пісні, яких ніхто не співає. То були давні, народні, обрядові, рекрутські, козацькі, які тільки можна було зібрати. Я постаралася все записати. Начальниця відділу культури Чемеровецької селищної ради Світлана Ромах каже, колективи захищають звання народного раз на 4 роки. Це вважається престижним і надає керівнику фінансування. Керівник тоді йде на заробітну плату. Ми тоді вводимо ставку посадову у відділ культури в штатний розпис, і керівник отримує відповідну заробітну плату. Від того і рівень колективу. Він з ним займається на постійній основі, назначені дні репетицій. І я рахую, що це виграшний момент і для громади, і для людей. Світлана Ромах додає, звання народних та зразкових підтверджувало 12 співочих та танцювальних колективів Чемеровецької громади. Ще один виборював. Діана Колесник, Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.